Чемпіона, це з тої сторони, де я стояв. Ми йдемо звідти, там. Мені страшно везіло. Stop the war! Stop Russia! Stop the war! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть москалям! Dear Ukrainians, I want to go back and talk a bit more about Roman because he is only 26 years old. He is the father to two young kids. He's been fighting in Donetsk region. He was wounded and he lost one of his limbs while he was defending our country. But he decided not to fall into depression and feel sorry for himself after being wounded defending his country. But he did completely opposite. And now he took a challenge to run London Marathon with only one leg. He is a symbol of strength of Ukrainian people. He is a symbol of our belief that Ukraine will win. We will win. We will go back and live in beautiful, free country that we are fighting for. So he's a real hero. He is a hero who gave everything he could for his country, and he still gives more. He came here for a few days to run a marathon and then goes back to Ukraine to his two young kids. Скільки ви в Лондоні, коли прибувеш? Вже, виходить, другий-третій день. Третій. 20-го числа прибули, три дні. У віці 19 років я відправився добровольцем на фронт. І рік провоювавши в складі правого сектору, підписав контракт в Збройних силах України. Тобто задачі були максимально різні. Тобто це як піхота, сидіти в окопах, вести вогонь, відбивати атаки. Вже потім артилеристам допомагати. А потім, уже підписавши контракт в Збройних силах, я відправився в підрозділ розвідки. І це були вже спеціальні завдання за лінією фронту. 16 травня 2019 року неподалік селища Оленівка, поблизу Мар'їнки Донецької області, в ході операції розвідувального виходу, розвідувальної операції, я наступив на протипіхотну міну, в результаті чого стався вибух, і мені сталася травматична ампутація, а потім уже реампутували кінцівку, тобто ампутація внаслідок вибуху. Що вас мотивувало тренуватись та долучитись до Лондонського марафону? Багато. Це, в першу чергу, звичайно, це родина, мої дітки, мої батьки, мої побратими. Багато, на жаль, вже загинуло. І ключовим таким моментом мотивації це був мій командир, колодяжний Олександр, котрий ми тренувалися разом, ми воювали разом, ми ходили в розвідку разом. Власне, він мені врятував життя, а через місяць він підірвався і загинув. Тому, власне, після його смерті він залишив по собі в моїй голові пам'ять про те, що потрібно не здаватися, боротися і битися до кінця, якби важко не було і щоб в житті не сталося. Які це, знаєте, це брати. Це брати, це рідніше, чим, знаєте, буває в сім'ях не такі відносини, як складаються на війні, на передовій. Власне, поки я тут знаходжусь, багато з моїх побратимів воює. Але вони знаходять час дзвонити та телефонувати, записувати голосові смски, підтримувати мене. Тому я зроблю все можливе, щоб дойти, добігти цей марафон так в їхню честь та в честь тих, всіх тих, хто боронить Україну. Я буду бігти не просто з українським флагом. Це буде флаг, який підписав головнокомандувач Валерій Федорович Залужний. І, власне кажучи, це додає ще більшого стимулу, тому що це підпис, це, скажімо так, слово всієї армії, всієї нації, і це потужна сила. Романе, ми для тебе приготували. Вибач, будь ласка, стільця немає, але сідай! Ти зробив неймовірне! Ти молодець! Всієї України просто, наче, знаєте, як мене підштовхує. Моменти, коли потрібно було десь, може, зупинитися, чи там, я не знаю, щось відбувалося, все одно мене штовхало вперед. Важко сьогодні не було важко, знаєте. Важко було моменти, коли власноруч рятував побратима, якому також відірвали кінцівку. Важко було, коли було непросто, в день, коли сам підірвався. Важко було, коли хоронив командира і побратимів, все було важко. А сьогодні потрібно було просто пробігти 42 кілометри, тому, власне кажучи, надалі буду покращувати результат, щоб все було легше, краще і швидше.
коли